засуджено мешканку Дражнянського району, яка намагалася продати двох своїх малолітніх дітей 2011-2013 років народження, хлопчика і дівчинку, за грошові кошти в сумі 35 тисяч доларів США. В час намагання передати дітей і отримати гроші, вона була затримана працівниками правоохоронних органів. Вироком суду її засуджено до 4 років позбавлення волі за торгівлю дітьми. Частина 3 статті 149 Кримінального кодексу України. Був факт так само намагання продати неповнолітню дочку для сексуальної експлуатації мамою. Тож була затримана вона і сьогодні завершено досудове розслідування за процесуальне керівництво прокуратури області і зараз триває судовий розгляд цієї справи. Цій людині може загрожувати від 8 до 12 років позбавлення волі.